Дійсно було виклик, що горить автомобіль BMW X5 в центрі міста по вулиці Староконстантинівське шосе, неподалік ресторану «Моцарт», щоб точніше бути. Даний автомобіль, пошкоджена його передня частина, вигорів моторний відсік та лобове скло. Ми поки що перевіряємо інформацію, чи вона дійсно відповідає, що і ці випадки пов'язані, і наразі вживається слідством відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 пошкодження майна небезпечним шляхом, тобто підпалом. Адже пожежна команда, яка приймала участь в тушінні, попереднім висновком є те, що автомобіль не замкнення, а він підпал був. І наразі нам невідомо, хто це вчинив, це кримінальне правопорушення, але вживаються всі заходи по встановленню істини по справі.